Апеляційний суд Херсонської області залишив під вартою керівника агенції РІА Новості Україна Кирила Вишинського. За ґратами, без права внесення застави, він перебуватиме 2 місяці. Це запобіжний захід за підозрою у державній зраді. Сьогодні в суді Кирило Вишинський заявив, що виходить з громадянства і звернувся до президента Росії. Чи може Вишинський відмовитися від українського паспорта та чого просить в Путіна, знає Дмитро Грінченко. На початку апеляційного засідання в Херсоні адвокати просили дозволити Кирилу Вишинському сидіти поруч із ними для консультацій. Судді відмовили. Захисники ж оголосили їм відвід. Це клопотання теж не задовольнили. Тоді розпочалося слухання по суті. Прокурор Валерій Хараїм пояснив причину підозри в державній зраді. Встановлено, що в період з 2 березня 2014 року по 19 травня 2014 року Вишинський Кирило Валерійович, як фактичним керівником незареєстрованої організації РІА Новості Україна, що діяла на території України, було організовано, розміщено та розповсюджено через мережу інтернет не менш ніж 16 статей антиукраїнського спрямування. Адвокати Кирила Вишинського сказали, підозра необґрунтована, злочин кваліфікували неправильно. На думку сторони захисту, вказана невірна кваліфікація злочину була виключно прописано повідомлення про підозру для того, щоб під час обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою залишити безальтернативним обрання будь-якого іншого запобіжного заходу. Звинувачення щодо себе сам Кирило Вишинський назвав політичним замовленням. Я звертаюся із заявою про вихід з громадянства України і прошу передати її до адміністрації президента. Із цієї хвилини я вважаю себе лише громадянином Російської Федерації. І звертаюся до президента Володимира Володимировича Путіна з проханням вжити всіх необхідних заходів для мого швидшого звільнення, а також для надання мені правової допомоги з боку консульства і посольства. Речник Державної міграційної служби Сергій Гунько записати коментар для новин на першому відмовився, але розказав, що особа не може вийти з українського громадянства, якщо їй повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Це законодавча норма. Заслухавши сторони, суддя Юрій Гема виголосив рішення залишити запобіжний захід Кирилові Вишинському, тримання під вартою без права на заставу у силі. Колеги судді постановили апеляційні скарги захисників В'ємятовича, Мокіна, Доманського в інтересах підозрюваного Вишинського залишити без задоволення. Нагадаю, 15 травня в редакціях і прес-центрах інформаційної агенції РІА Новості Україна працівники Служби безпеки провели обшуки. У кабінеті Кирила Вишинського знайшли російський паспорт і медаль від Володимира Путіна за повернення Криму. За даними Служби безпеки, Вишинський залучав підлеглих журналістів до підготовки матеріалів на користь самоназваних ДНР і ЛНР. Дмитро Грінченко, Олена Проценко, Ігор Петченко. Новини на першому.